Чай із присмаком апокаліпсису випустили в Іспанії. Сатиричну лінійку представила місцева компанія. В асортименті широкий вибір трав'яних настоїв для різних сценаріїв кінця світу. Так, пандемія коронавірусу має смак імбиря з лимоном, падіння метеориту – валер'яни з ромашкою, а ядерний вибух – кориці та ванілі. Гасло апокаліптичної чайної лінійки – насолоджуйтеся неминучим.